Дівчатка, всім привіт! Ось таку двохфазну мигдальну олію для душу ми сьогодні з вами розіграємо. 200 мг її об'єм, ціна за каталогом 248 гривень. Серед тих клієнтів, хто робив замовлення впродовж каталогу, є учасниками саме мого клієнтського часу, мають можливість виграти ось таку олійку безкоштовно. І ми проводимо сьогодні розіграш двофазної олійки мигдальної для душу серед клієнтів мого чату, які робили замовлення. Отже, переходимо до чату. І ми бачимо, у нас є список на розіграш. Ось він пронумерований. У нас 5 учасників, 5 номерків. Переходимо до рандомайзеру чисел. Початкове число у нас 1, кінцеве число 5. Кількість чисел, які ми обираємо, це 1. Ось від 1 до 5. І у нас один ось переможець має бути. І зараз я натисну ось кнопочку «Генерувати». І потім внизу ось тут буде результат. Так, пробіл. Отже, натискаю і генеруємо. Так, спускаємося нижче. І у нас є число 5. Переможець у нас, клієнт під номером 5. Повертаємось до нашого клієнтського чату. Під номером 5 у нас Морозовська Тетяна. Я вітаю, Таня, дякую за замовлення. Новий мій клієнт. Рада бути корисною вам. І до нових зустрічей.